Всем привет! Это Срібний Мольберт и я его ведущий Хан. Welcome to Закарпаття! А ну пішов геть з українського села! Ти хто такой? Хто я такий? На, знайомся! О, портрет! Так, сьогодні завдання автопортрет. Отдай! То на маршрутку! Ми не робимо селфі, і це не 10-й айфон, це звичайне дзеркало. Саме за допомогою нього сьогодні наші учасники будуть писати автопортрети. Біля мене дівчина, якій, на жаль, сьогодні не вистачило дзеркала. Але організація конкурсу на такому високому рівні, що для неї знайшли таку саму людину. Зранку прокинулась, прийшла, і вам сказали, що буде автопортрет, дали дзеркало, ти в нього подивилась, які твої були враження? Ми малювали пейзажі, ми знайомили глядачів з Ужгородом, так, з пейзажами там. А тепер ми познайомимо художників самими собою, навіть не будучи присутніми біля своїх робіт. Це круто. Писати автопортрет, себе пописати, ще й на природі, гарна погодка, дуже класно. Вчора було дуже холодно, і ми спасали, що могли, тому сьогодні в дзеркалі я не дуже. Капець. Я подумав, капець. Я немножко поміняв мнение о себе, і от хочу зараз спробувати це, мнение, як би показати на холсті. Голова болить, бодун. Ти любиш малювати з бодуна? Не люблю, ну так сталося. Подумала, що треба рисувати. Ну ок. Автопортрет это селфи, но уже на художественном уровне. Ну, гарна організація, прикольний конкурс. Альберт, як вам сьогоднішнє завдання? Ви знаєте, коли я сьогодні вранці отримав це дзеркало, я подивився в нього, і я омлів від цієї краси. Мені дуже подобається сьогоднішнє завдання. Успіхів! Дякую! Пане Рожкович, добрий день. Розкажіть, будь ласка, що зараз відбувається на площі Театральній? Ви що, не знаєте? Це вже опен-ейр арт-шоу Макса Скворцова. 10 метрів твоїх можливостей. Макс настільки відповідально віднісся до цього шоу, що навіть почав розбирати театральну. Ти бачиш це полотно. Яка у тебе перша думка виникає? Художник щось малює? Чесно, не знаю. Графіка, бруд якийсь, на мою думку. Бруд? Той, що вбив Цезаря? Ні. Макс, одне запитання, тільки одне. Ти намалював свої штани? Так, я намалював свої штани. Все, це були штани Макса. Шлях до Данії. Саме під такою назвою зараз проходить зустріч з Сергієм Свяченком. Це найвпливовіший та найпровокаційний новатор сучасного колажу в світі. Ми також сюди пробралися, але дуже тихо. Я желаю вам больших успехов, мои дорогие коллеги, чтобы все у вас получилось, того, чтобы в творческом пути все у вас было хорошо. Не знаю, я себя проанализировать очень трудно. А вот другого человека могу, а себя трудно, потому что я себя постоянно вижу, я к себе уже привыкла. Сразу флешмоб, проанализируй меня. Не
Хочу я вас обижать. Обижать? Здорово. Закарпаття. Сесе. Петярський. Край. Онанджите. Туй. Картини. Це Аль.